Наскільки затишною буде ваша спальня, залежить тільки від вас. А ми охоче допоможемо вам обрати для неї правильні меблі. Облаштування спальні мають ключове значення у правильній організації нічного відпочинку. Багато в чому саме те, в яких умовах ви спите, залежить ваш настрій і самопочуття. Тому меблі для спальні потрібно підбирати особливо ретельно. Дуже важливо правильно вибрати мебель в спальню, ведь эта комната должна быть наполнена особым комфортом и уютом. Стоит подобрать такую мебель, которая будет помогать расслабляться после тяжелого дня. При выборе мебели в спальне стоит отталкиваться от общей квадратуры комнаты. В дополнение к кровати можно подбирать прикроватные тумбочки, комод, трюмо, а также шкаф, но необходимо помнить про свободное пространство в комнате. Центральне місце у спальні займає ліжко. Виробники меблів постійно звертають увагу на комфортність ліжка. Важливо все – і структура, і розмір, і нахил спинки, і форма. На все це при покупці потрібно звертати увагу. Зверніть також увагу на узголів'я ліжка, адже воно має бути стилеобразуючим. Весь комплект меблів буде побудований саме від цього елементу. У спальні обов'язково повинні бути комод і тумби, у яких ви зможете зберігати усе необхідне. Одним з найважливіших елементів меблів у кімнаті – це міська шафа для речей. Вона не повинна займати багато місця, але при цьому має бути достатньо об'ємною, щоб вміщати досить речей. Ви можете обставити кімнату в залежності від ваших предпочтень в стилі. Традиционно для небольших спален подбирает мебель светлого цвета. Так будет комната казаться просторнее. Для больших спален с высокими потолками можно выбрать и темную мебель. Виходячи з цих переваг замовника, дизайнер пропонує вибрати класику або мінімалізм, зробити спальню у східному стилі або у стилі модерн. Вивчайте у спокійній домашній обстановці пропозиції каталогів магазину меблів, і ви зможете знайти свій власний стиль, який найкраще підходить саме вам.